Профнепридатні. Повторюю вдруге і буду ще нині то 10 разів говорити. Значить, Шмигаль, той новий прем'єр, говорить. Зустрічається з тими бізнесменами чи з, з кимсь там і каже. Надходження до бюджету за перший квартал, взагалі перший квартал життя в цій країні повністю завалено. Мінус 20%, пахне секвестром. Секвестр це є обрізання всіх бюджетних видатків. Навіть якщо вони є нагальними, все, колапс. У Мене просте питання: хто відповість? Просте питання на політичну підальність. Хто має відповісти за те, що при президенті, який одноосібно має свою парламентську більшість і одноосібний ним ж призначений уряд, хто відповість за те, що перший квартал життя в нашій країні провалено абсолютно і повністю? Ніхто? Ніхто. Аплодисменти. Закон 3220, чи якийсь він там зараз прийняли по тому карантину і по, і по коронавірусу. Значить, читаємо цей закон, та це взагалі пустишка. Це є бздура, бздур. -абздур. Закон не дає жодної відповіді на те, як країна має існувати в надзвичайній ситуації карантину в абсолютно екстремальних умовах. Жодного, нічого немає. Що ж на думку можна було працювати, та воно і так можна було. То, що там якісь відпустки за свій рахунок, та і так працедавці це полагодять і залагодять, і, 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 і все буде нормально. Звільнення від податків. Де воно є? Інші країни звільняють від податків свій бізнес на момент, коли бізнес став. Наша країна звільнить від податків людей, підприємств, які зараз нічого не виробляють. Нічого такого нема. Там, взагалі, в законі прочитується така, ви вдумайтеся, яке формулювання? Самоізоляція під наглядом. Я взагалі тут думав, що самоізоляція це, власне, є самоізоляція, коли ти сам себе ізолюєш. А під наглядом це тоді, коли ти там в тому карантині, в лікарні, де ти перебуваєш під наглядом. Вони в закон вписують такий термін, що там самоізоляція під наглядом. Якесь масло масляне, чи це якесь. Ну, не знаю, якісь парадокси, вони нічого не вміють, вони нічого не знають. Про туризм, який взагалі ліг, який вже фактично не відновиться, бо зараз сезон. І авіаперевезення, які лягли. У цьому законі немає ні слова. Зато вони одну тисячу пообіцяли дадуть пенсіонерам. Прийде советський большевик. У ну, нас це пенсіонер в пілотки, Вова. Роздасть тисячу кожному пенсіонеру. Вже Юлька колись роздавала, знаєте, тисячу Оцей більшовизм, цей комунізм, коли приходить хтось і роздає гроші. Так порахували, що для того, щоб тисячу дати кожному пенсіонерові, який там має до п'яти тисяч пенсію з 1 квітня, порахували, помножили. Треба 9,3 мільярда гривень. Вертаємося на початок. Шмигаль сказав, надходження по першому кварталу провалено просто в хлам. Питання для зелених геніїв. відки візьмете 9,3 мільярдів на вашу тисячу, якщо ви не годні по країні зібрати ніякі гроші за перший квартал? Причому ніхто за це не відповість. Не знаю.